Повертаючись до питання екстрадиції, Максиме, ви от як міжнародник можете підтвердити те, що всі, хто якимось чином потрапив сьогодні на територію Європейського Союзу, знаходяться під захистом європейської юстиції? Ну, я б сказав, що це такий, ну, ми розглядаємо дуже багато заяв, які люди говорять, начебто люди, які знаходяться при владі, але які роблять ці заяви неофіційно, і потім це призводить до такого, до багатьох соціальних потрясінь, особливо у Фейсбуці. Щодо цієї заяви, ну тут цілком очевидно, як зазначав мій колега, що це такий не просто махровий популізм, це махровий популізм навіть з якимось закидом на те, щоб взяти на понт, можливо, тих людей, які вже виїхали, або ті, які там планують скористатись корупційними схемами, щоб втекти, тому що ну, є абсолютно чітка процедура по кожного ухилянта, який втік за кордон, хоча ну, ми можемо їх, звісно, засуджувати і можемо потім, якщо вони повернуться, намагатись тут їх засудити по закону, але оголошувати кожного в міжнародний розшук, а це єдиний варіант для того, щоб провести таку екстрадицію, звісно, ніхто не буде. І знову ж таки, це повертаємось до корня проблеми, що у нас іде боротьба виключно з наслідками, а не з першопричиною. Тобто потрібно рубати ці схеми, за якими виїжджають. Всі знають, що ну, шлях – це одна з найбільш корумпованих систем, через яку виїжджають десятки тисяч людей і не повертаються в Україну. Потрібно над її контролем більше працювати і так, ну, продовжувати працювати безпосередньо над тими механізмами, які дозволяють таким корупційним схемам і існувати, і людям втікати за кордон незаконним шляхом.